Это класно. Гарно. СМТ Лук'яновка. Все, що лишилося від ворожої бронетехніки. А тут от героїня йде. 2200? Алі 200. Алі? Шкода. Що таке? Танк? А? Танк? Да, в голову прямо. Угу. Голову не можна взяти. Бігаєш у підвалі. Це класно. Гарно. СМТ Лук'яновка. Все, що лишилося від ворожої бронетехніки. А тут от героїня йде. 2200? Алі 200. Алі? Шкода. Що таке? Танк? А? Танк? Да, в голову прямо. Угу. Голову не можна взяти.